Миколі Табачуку 83 роки. Він вчитель фізики з Ігровиці Білецької громади. Чоловік розповідає, пише вірші зі шкільних років. Проте ідея видати збірку, каже, прийшла тільки зараз. Автор презентував книжку «Струни мого серця» в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Я дуже в школі любив літературу. Я ще зі школи пам'ятаю багато віршів Шевченка, Лесі Українки, Франка. І, мабуть, це дало поштовх. Ну, але кажуть, що писати вірші, я дивлюся от, навіть в інтернеті, пишуть, що це є дар якийсь. Тому що навчити можна їздити на велосипеді, навчити іншу спеціальність, а навчити писати вірші неможливо. Це треба мати до того хист. Його перша збірка – це своєрідний сам видав, адже вийшла тиражем всього 12 примірників. До книжки увійшли 200 віршів, каже Микола Табачук. Теми, значить, є різноманітні. І про, як би сказати, про життя. Найбільше таких віршів маю. От, про любов, про жінок. Чоловік розповідає, на творчість надихає життєвий досвід, природа та подорожі. Деякі з поезії, каже, писав просто в автобусі. Коли війна почалася, я от написав такі вірші. І ще один прожитий мною рік. Мов книги перегорнута сторінка. Ось так людський злітає вік. У напрямку, де вічності зупинка. І ще один відрізок чималий, життєвої тернистої дороги. І я зустрічаю все на ній, поразки і здобутки та тривоги. Микола Табачук – його колишній вчитель та наставник, розповідає вчитель фізики Лозівської школи Михайло Шемеля. Якщо я став фізиком, значить, хто мені дав перше любов до фізики, це Микола Миколайович. Він працював директором школи нас і вчив фізику. І так, як кажуть, ще з дитинства запам'яталося на тих його от уроки, будь-які такі якісь заходи, міроприємства, то от щось і беру, десь щось можна продекламувати із тих його віршів. Микола Табачук каже, поезія допомагає йому пережити скрутні часи. Маю якийсь стимул до життя. От воно мені дає натхнення. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.